GC Game World назвали остаточну дату виходу Stalker 2 «Серце Чорнобиля». Довгоочікуваний шутер вийде 5 вересня 2024 року. Реліз планується одночасно на ПК, Xbox Series X та S і Game Pass. Зараз нова дата вже точно є остаточною за словами розробників. Та чи допоможе це випустити той самий Stalker 2, на який всі чекають? Початково гру планували випустити 28 квітня 2022 року, але студія відклала реліз на 8 грудня 2022 року. Після цього дату переносили на 23 рік, потім на перший квартал 24 року. Донедавна багато хто вважав, що гра вийде в лютому 24 року, адже появу на сторінці Stalker 2 в Epic Games Store скріншотів з оновленим інтерфейсом деякі фани сприйняли як натяк на наближення релізу. Що ж, не так вийшло, як думалося. Зараз нова дата виходу вже є точно остаточною за словами розробників. Та чи допоможе це випустити саме той Stalker 2, на який всі чекають? Вітаю, піпли! В цьому відео ми знову поговоримо про вихід Stalker 2, але вже трішки в іншому світлі. Відкинувши очікування, надії та обговорення того, що в ній буде. Чому перенесли? Чи вплине це на реліз? І чому я вважаю, що Stalker 2 все ж можуть чекати проблеми? Тисніть вподобайку та підписку для просування відео, а також дивіться до кінця, щоб написати власну думку в коментарях. Окрема дяка спонсорам та патронам каналу, а також людині з нікнеймом Опача. Велике дякую. Починаємо! Розробники обіцяли поділитися цікавими деталями гри, та про них я завжди зможу розповісти в дайджестах новин. Давайте спершу про перенесення, а саме як це пояснюють самі розробники. Далі цитата. Сталкери, минулого року під час Gamescom 2023 ми нарешті змогли з вами зустрітися особисто. Як справжні друзі, ми сіли біля багаття та поділилися із вами маленькою частиною того, над чим працювали всі ці роки. Демо Stalker 2 «Серце Чорнобиля». Публічно, вперше. Спочатку це була одноразова ініціатива, яка згодом розширилася до повноцінного турне від багаття до багаття у Франції, Бразилії, Сингапурі та інших країнах. Тисячі гравців змогли зіграти в гру і, що найголовніше, поділитися необхідним для нас фідбеком. І, як справжні друзі, ви були щирими у своїх відгуках про гру. Надзвичайно вдячні за те, що звернули нашу увагу не тільки на позитивні, а й негативні моменти. Проаналізувавши всі записи, коментарі та нотатки, дійшли двох висновків. Один викликає радість, інший же вимагає більшої уваги. Отже, перший висновок. Зона залишилася зоною. За її образом та людською подобою. Гра відчувається та грається як сталкер. Атмосфера, хардкорний стиль, небезпечне та непривітне середовище. Ваші слова, що нас неймовірно порадували, адже з самого початку зона задумувалася саме такою. Другий висновок – спорядження в рюкзаку треба ще раз перевірити, аби бути певним, що воно не підведе в найнеобхідніший момент. З технічної точки зору гра ще потребує певного часу на доопрацювання. Протягом усього відверто складного процесу розробки ми розуміли, що час – це головний ресурс і потреба для команди. Оцінивши масштаби робіт з полішингу і розуміючи, що не можемо випробовувати ваше терпіння занадто сильно, ми були націлені випустити гру в першому кварталі 2024 року і працювали над тим, щоб вкластися у встановлені терміни. Однак це не змінює того факту, що на початку цього року ми досі відзначаємо моменти технічної недосконалості, які треба виправити у Stalker 2, аби досягти того рівня якості, що очікують гравці. Немає жодного способу зробити чергову затримку менш гнітючою, тож ми вирішили чітко пояснити наші причини відкласти гру заради чергової хвилі до опрацювань. Тож, фінальна дата релізу Stalker 2 «Серце Чорнобиля» – 5 вересня 2024 року. Ми знаємо, що ви чекаєте на цей момент, і повірте, ми теж, але подорож в зону вимагає додаткової підготовки заради впевненості в її якості. Дякуємо за ваше терпіння та підтримку. Впродовж року ви точно побачите ще дуже багато інформації щодо гри. Отже, з пояснення стає зрозуміло, що самі розробники розуміють всю складність чергового переносу, але доводиться вибирати між тим самим переносом та між сирим релізом. Обрали перше. Чи правильне це рішення? На мою особисту думку, так. Але так само я вважаю, що глобально грі це не допоможе. І далі я спробую пояснити чому. По-перше, давайте згадаємо, як просувалася розробка. Анонс продовження ігрової серії Stalker відбувся ще в 2010 році, але невдовзі GC Game World стикнулася з фінансовими труднощами і відповідно скороченням. У грудні 2011 року надійшла новина, що Сергій Григорович, засновник і глава компанії, закрив студії і розпустив всіх працівників. Протягом наступних місяців статус проєкту був невідомий. У січні 2012 року представник GC Game World Олег Яворський повідомив, що команда продовжує працювати над Stalker 2 без фінансування і шукає інвесторів. В квітні того ж року розробники оголосили на офіційній сторінці гри у Facebook, що не можуть продовжити розробку через проблеми з авторськими правами. Сам Григорович зробив неофіційну заяву, оголошуючи про відхід від розробки відеоігор і передачу бренду Stalker видавництву Bethesda. Згодом цю інформацію спростували, а колишні розробники GC Game
Game World, включно з Яворським, заснували власну компанію Восток Геймс і почали розробку свого власного проєкту Surварium з новими інвесторами. Роботу над Stalker 2 відновили, так би мовити, з чистого аркуша у травні 2018 року. Інформація свідчила про те, що гра знаходилася на стадії розробки дизайн-документу. Сам Григорович, ймовірно, перед E3 сподівався знайти видавця для проєкту. Дата виходу була визначена на 2021 рік. Далі були трейлери і перенос. Причиною першого переносу стала необхідність додаткового тестування. У офіційній заяві зазначалося, що ми впевнені, що процес розробки повинен тривати стільки часу, скільки потрібно, особливо в разі такого проєкту. До того ж, після повномасштабного російського вторгнення багато українських компаній, включаючи GSC Game World, були вимушені призупинити роботу, що також відзначилося на графіку виходу гри. У березні 2022 року ЗМІ повідомили, що студія переселяє своїх співробітників до Праги, і вже в травні компанія заявила шанувальникам про відновлення розробки Stalker 2. Дата виходу гри відповідно змінилася на 2023 рік, тоді без конкретної дати, а пізніше був представлений трейлер, в якому як період виходу було зазначено перший квартал вже 2024 року. Та досі, за словами самих розробників, з технічної точки зору, проєкт потребує доробок і не відповідає тим високим очікуванням фанатів. Зважаючи на вище сказане, навіть не розуміючи всіх нюансів, стає зрозуміло, що розробка велася важко, і причини переносу були дійсно причинами. Та чому я чим ближче до виходу, тим більше вважаю, що гру чекають проблеми? По-перше, мала кількість контенту, яку нам ніби все ж обіцяють показати тепер, щоб нівелювати ще одне перенесення, напевно. І, відверто кажучи, ця досить банальна проблема і є однією з головних для мене. Ми досі, окрім сирої змонтованої демки і декількох трейлерів, нічого не бачили. А гру на стадії полірування з виходом через декілька місяців вже зазвичай пройти можна. Можна побачити механіки, повноцінний геймплей тощо. Тож, перша причина в банальному замовчуванні гри. Досі ніби сама компанія не впевнена, що їх продукт можна повноцінно показати, при цьому розповідаючи, що ось-ось і ми побачимося. То що говорити про сам реліз? Звідси випливає недовіра до успішного релізу, який не доведеться допилювати на ходу, як це було з Кіберпанком у свій час. Unreal Engine 5 – новий рушій з купою проблем, з якими точно стикаються розробники. А Stalker 2 релізитися буде саме на ньому. І згадайте релізи на рушії на даний момент, які проблеми вони мали і чи дуже успішні виявилися. До того ж, у свій час розробники ще й замовчували рушій до офіційної заяви про п'ятий. Навіть якщо припустити, що сама гра в повноцінному грабельному стані, то рушій, на якому вона побачить світ, заставляє замислитися, чи добре це працюватиме і що для цього взагалі треба. Наразі я вже не переймаюся через механіки, квести, атмосферу чи сюжет. Демку загалом хвалять саме за те, що гра відчувається як сталкер, а це дійсно один із головних аспектів, які потрібно було досягти. Про це сказали самі розраби. Щодо ж сюжету чи квестів, взагалі нічого думати, бо нічого не відомо. Лише здогадки. І якщо раніше можна було дозволити поговорити про якісь примарні речі, що хотілося б бачити, то на даному етапі вже хочеться повноцінно про них знати. Адже гру можна передзамовити вже прямо зараз, але що конкретно передзамовляти, чесно кажучи, досі й не зрозуміло. Хіба що задля підтримки студії, бо так чи інакше, це наші GSC Game World. Тому всі ці аспекти в цьому відео пропускаю і переходжу до того, чому ще один перенос не вплине на загальний стан гри, на мою думку. Звісно, я не розробник, та впевнений, що процес розробки подібного світу, масштабу і загалом гри дуже ресурсоємний і довгий. І навіть якщо Microsoft своїм крилом не підганяє, є інші зобов'язання, репутація тощо, які потерпають від недотримання слова, через що подібні муви з кожним разом даються все складніше. Типічний приклад – Cyberpunk, чи менш болісний Star Wars нещодавній, що теж допилювали, та й певно ще купа сучасних релізів, про які я відразу не згадаю. І як би я не хотів вірити, що цього разу це дійсно дасть плоди, я більше вірю в те, що це намагання доліпити те, що не встигли, а вже на релізі все одно доведеться займатися речами типу оптимізації, патчі всякі і так далі. Бо повторюся, якби я бачив 30 хвилин повноцінного геймплею вже зараз, я б повірив в бажання дополірувати і випустити цукерку, та не бачачи майже нічого, крім трейлерів незрозумілої якості, доводиться, що ближче до релізу це відбувається, відноситися до цього зі скептицизмом. Масло у вогонь підливає і те, що, як я сказав, сучасні релізи даються з трудом. Часто це далеко не оптимізовані проблемні релізи, які фіксяться патчами навіть після виходу, і які вимушені потерпати у виробничому пеклі або втрачати обіцяне. А тут ще й Unreal Engine 5, і не команда Ubisoft, рівень можливості яких наперед знаєш. Так чи інакше, Stalker 2 – це кіт у мішку, в який дуже хочеться вірити, але який чим далі, тим більше турбує. Тому я не прихильник висолкових очікувань. Хоч і поуявляти гру, розібрати, що ми хочемо бачити і що вже знаємо, це круто, адже для багатьох ця гра набагато більше, ніж просто гра, і завишені очікування цілком виправдані. До того ж, як я говорив не в одному відео, Stalker 2 дійсно очікується і дійсно може отримати ту увагу, на яку заслуговує. Але як і будь-який інший
інший проект має іншу сторону медалі, від чого хвиля хейту не пройде мимо. Тим не менше, чекати лишилося не так і довго. Тепер вже ніби точно побачимо, що приготували для нас розробники і чи змогли вони за всі ці важкі роки розробки видати продукт рівня перших частин в новій оболонці, а може навіть перевершити його. Крім того, нещодавно був так званий злив, який також так чи інакше міг вплинути на розробку і на її терміни. Але все це вже пройдена історія, і повторюся, що найбільше викликає сумніви в успішному релізі саме стан гри, її готовність, адже реліз все ближче, і чим ближче, тим він знову далі. Тішить у нинішній ситуації лише те, що в минулому році на виставці Gamescom у Кельні розробники представили демо-версію гри Stalker 2, і західні журналісти оцінили високий рівень реалізму. PC Games N писав, що іноді досить всього одного неправильного руху, щоб героя вбили під час звичайної перестрілки, а здійснення простих дій, таких як перезарядка або лікування, вимагає більше часу, ніж у багатьох інших іграх, що спонукає переглядати стратегію ведення боїв. І від цих слів стає приємно, адже ці люди грали в демо, тож ми розуміємо навіть з цього, що Stalker 2 має великі шанси бути саме сталкером. Редактор Games Radar дав високу оцінку зброї, в грі буде понад 30 видів та можливість модифікації і загальній похмурій атмосфері. Проте відзначив, що розробникам слід серйозно вдосконалити штучний інтелект ворогів, хоча інші навпаки його хвалили. До речі, він ще писав, що можливість рушія Unreal Engine 5 практично не використовується в грі. Навколишній світ, місцева флора та фауна не дотягують. Чи зіграв 5-й Unreal на користь, нам лише доведеться побачити. Я, як і більшість геймерів, прихильник вдалих релізів. Якщо більш конвейерні та, так би мовити, боєздатні студії готові релізити серії ігри, бо щось хавають, щось допилять, то зі сталкером не хочеться побачити щось подібне. Але ні за що не очікуйте це як істину, адже, як показує практика, гірші обставини теж поряд і стаються частіше, ніж ми на те очікуємо. Сил та натхнення розробникам дійсно доробити своє дітище і релізнути таким, яким і фанати, і вони самі хочуть бачити. На цьому в мене все. Пишіть власну думку в коментарях щодо відео, мені буде цікаво почитати. Також тисніть вподобайку та підписку і переходьте до Телеграму, всі посилання в описі. А якщо сподобалося так, що ви можете підтримати україномовний YouTube, в описі є посилання на спонсорство, Patreon тощо. Буду дуже вдячний. Дякую, бережіть себе і побачимось.